день, чистовані русини! В ефірі програма «Недосказаноє». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, Христос посеред нас. Як ми ушитки знаємо по Євангелію, Христос освободив нас і покликав назад у Царствие Божие. Сесь вопрос у різних конфесіях православних, католики і протестанти толкується по-разному. Як се в то видить і як ми на то позираємо? Велике благо сотворив Бог, коли создав чоловіка Адама і Єву, но дав їм божественні свойства – чувства, волю, свободу. І от вони использовали свою свободу, вибравши запретний плод, заразили природу людську гріхом, вірусом смерти. І от того часу є у людському роді смерть. Но Бог посилає Сина Свого, щоб допомогти людям вернутися в Царство Божє, але не простим путем, а путем особливого служення. Бог рождається від Діви Марії, взявши, позичивши наше тіло, нашу плоть, котра склонна до гріха, очищає її, преображає, заново її якби сотворяє і возносить і наше тіло з гріхами нашими на Голгофський крест і дарує нам смертю і воскресінням свободу від гріхов і смерти вірою во Христа Ісуса. Тепер вже християни не бояться смерти, лиш би, прийнявши крещення во ім'я Ісуса Христа, вийти в общення із всіма членами церкви, ставши кліткою живою на тілі церкви, і через сповідь, покаяння, добрі діла, чтення Слова Божого, возростати духовно і пам'ятати, по вірі во Христа Ісуса ми оправдуємося. Бо, як молимося в одній з молитв, не найде Господь добрих діл тільки, щоб нас оправдати, но по милості Божій Бог нас освободив. Да й апостол Павел в посланні Галатам пише такі слова, що ми оправдалися во Христі Ісусі. Ми повірували во Христа Ісуса, аби оправдатися вірою во Христа, а не ділами закона старого. Бо ділами старого закону не оправдується ніяка плоть. Як у другому місці пише, «Кілько би сте не несли ягняток, теляток різати як жертви, вони внутрішній мір не міняли». Чоловік був такий же жорстокий, но Бог у Старому Завіті готовив людей до Нового Завіту, готовив нас до саможертвенного покаяння, щоб тепер уже, повіривши в Христа Ісуса, просити благодать Божою, щоб Духом Святим внутрі ми переродилися, як сказав Господь у притчі про закваску. Царство Божє подобно заквасці, котрого ввела жона у муку, заляла водою, і до розкисту скисло, і помінялася уже сама речовина, із котрої вже можна печи хліб. Так і ми, вірою во Христа Ісуса, прибуває Його церкви, преображаємося, переквашуємося по образу Христа, возростає духовно у Його церкві. Це наш погляд православний, і ми віримо, що не просто автоматично Господь освободив від гріха, бо що би поміняло, якщо б злочинця на суді просто суддя об'явив невинуватим? Він би не оцінив то, або самі грішники би від того не стали кращі. Наоборот, вірою во Христа Ісуса, по православному, происходить чудо внутрішнього змінення чоловіка, і чоловік стає новим творенням у Христі Ісусі. На Западі богослов'я оправдання толкують по-своєму, коли порахували, що Ісус дозволив чинити революції і насилу спасати грішників, тобто капіталістів. У чому тут видиться опасність? Западна теологія, богослов'я, оправдання, як називають вони, освобождення, появилися туди, коли у Латинській Америці треба було освобождати людей від повинності перед багатими людьми,
І внушалося всім людям, що бідний чоловік, за гріхи свої бідний чоловік, і за гріхи багача він бідний, тобто підтягувалося Євангеліє під відповідні політичні програми. Но, уви, це богослов'я тоді примінялося, коли треба було використати його для якогось діла. Сам же Папа Римський осудив це і тих, хто держиться такого, указуючи на те, що невозможно, не можеш взяти камінь у руки і грішника бити каменем, угрожати йому, щоб він перестав грішити. Бо якщо навіть злочинцеві руку одріжуть, що крав, буде красти другою. Якщо, пам'ятаєте, один із наших великих мудреців казав, що ці руки не крали, а йому написали в інтернеті, або ногами кейси загрібали. Тобто грішника зовнішнє насилля не міняє. Можна було в старі часи побити дітей, насилу загнати на уроках закону Божого. Убився всі люди, і чиновник у Росії було таке. Чиновник мав прийти, посповідатися, і там священник оприділив, бо у церкві сповідався. Многі з них йшли формально, і в результаті мир наповнився подлими християнами, настоящими християнами, а остальні многі стали формальними. Но колися появляли політичні потребності робити революції, перевороти, тоді підтягнули організатори тих переворотів іменно западними католицькими теологами та славнозвісна теорія або теологія освобождення. От ми йдемо, робимо революцію, панів б'ємо, їхнє багатство ділимо, і приходить велике благоденствие. Як пам'ятаєте, у Совєтській Росії убили царя, поміняли все, але потім почали метати своїх граждан у тюрми, і десятки мільйонів людей ніхто не дав їм ні землю, ні фабрики, ніякого равноправ'я не було. Тобто, цей мир завжди був ложним. Да і самий марксизм, який іноді підтягували западні, хотіли назвати, що він чуть ли не Євангеліє, зовсім ні. В нашому розумінні ті марксистські вчення – це була якась тоталітарна, антиправославна, антихристиянська секта, яка моглася прикривати деякими ідеями об освобожденні, але, уви, реально таким не було. Ми, православні, утверждаємо, Христос прийшов не освободити нас від земних тиранів, бо на місці земних, як видимо, і в нашій державі змінилися її дні, приходять другі. Причому слідуючий приходить хужий, чим той, що був прежде. Тобто означає, що зміна правителів теж не рішає проблему. В деяких державах, наприклад, Меркель вже десятки років править Германією, а ось там другі. Але від того не міняє щось. А ми говоримо, що Христос прийшов освободити нас від тиранії гріха, від тиранії сатани і смерти, дає духовну свободу, коли чоловік сам вибирає, як поступати, як жити, яким путем йти. І зовнішні афекти, зовнішні освобождення часто бувають, наприклад, випустили в час революції із тюрем злочинців, так вони наводнили державу страшними преступленнями. От чому думаємо, що западна теорія або богослов'я освобождення є в якійсь мірі просто сектантське учення, яке відношення до Христа не має. Христос прийшов нас освободити від гріха і беззаконня, від власти тьми. Бо їм сьогодні люди, тисячі людей, кажуть, що вони свободні, а предані п'янству, алкоголізму. І всі вони взагалі цілу суму називаються свободними, будучи нещасними рабами гріха. Колись так Господь казав і книжникам-фарисеям: «Якщо Син Божий освободить вас, то ви подлинно будете свободні». А книжники і фарисеї почали йому претити.
ти знаєш, ми ніколи не були рабами. Чого ти нас хочеш від чогось освобождати? Ісус міг і мораль читати, що ви забили, що євреї були у рабстві Вавилонському, а потім у рабстві Єгипетському. Ви забили, але Господь не вказує їм на то, а говорить їм, що є рабство соціальне, коли чоловік робить на другого чоловіка. Нині слово «робочий» – те саме, що і раб. Чоловік робочий на заводі, це є раб на роботі, бо раб і робочий – це однокорінні слова. Рабство гріху страшніше, ніж соціальне рабство. Раб одробив свої години, дали йому їсти і сів собі відпочивати. А раб гріху, мучимий сатаною днем і ночі, днем планує, ночі краде. Ті люди у біді і в страшному рабстві. Вот чому християнське і православне розуміння освобождення або богослов'я оправдання, по-нашому точніше, відходить від греческого слова «дикіосини». Воно означає 3 слова – правда, оправдання і справедливість. Так от, Бог оправдав нас іменно по цими 3 значеннями, но головною з них – оправдання во Христі Ісусі. Як пише Павел Галатам, коли ми узнали, що не ділами закона, а тільки вірою во Христа Ісуса оправдуємося ми, то ми також повірували во Христа Ісуса, аби оправдатися вірою во Христа, а не ділами закона. Галатами 2, глава 16, вірш. І ми желаємо, щоб наші люди, православні, християни, також знали, ми освобождаємося не автоматично, а в потенціальній можливості. Хто хоче, повіривши во Христа Ісуса, пішовши за Христом, взявши свій хрест, на нього і розпространяються всі блага і дари Фаворського креста. На днях у Білорусі состоялися вибори, і несогласні з результатами вийшли на вулиці протестувати, а посилалися на мнення католицьких ксьонзів, які оправдують їх силові акції. Чому у одному случаї Папа Римський запрещає так розуміти богослов'я освобождення, а у Білорусі воно ото може? Виділи ми там вибори і силові протистояння, не вдавається у якісь глибокі оцінки того, то не роблять другі люди. Ми лише хочемо повісти, що там дійсно некі організатори цих силових акцій оказалися римокатолики, бо то ті люди всі потім в інтернеті пишуть, що в случаї чого, якщо будуть вас переслідувати міліція, то тікайте у наші храми римокатолицькі, монастирі, прячтеся, а потім знову виходіть, бо ксьондзи з нами і за нас. Тобто непрямий така підтримка. Ми розуміємо, що любі силові акції, перевороти і всякі там революції замітились ми, бо є спеціальні дослідження, що іменно серед римокатоликів були такі організації, що слідкували ми і в нас в Україні, іменно організатори йдуть з того боку, а організатор силових акцій у Мінську сидить у Польщі і управляє, куди кому йти, що робити, куди бігнути, куди не йти. Не даємо оцінку, хто там правий, хто не правий, то на то є більш глибокі політологічні оцінки. Ми лише кажемо, навіть в такому случаю, в таких силових акціях протистояннях, использують злі люди, ну і в даному случае ксьондзи, римокатолики, іменно це богослов'я освобождення. Вот, беріть каміння, бийте, женіть тих старих панів, а ми будемо інакші. Практика показала, після революції революціонери завжди були кровожадні і уничтожали і самі себе, і потім собственно свої народи. Тому ми, завершая цю думку, цю тему, хочемо казати, світ наповнений лжи. І псевдохристияни тим і прикриваються, що
тенденціозно перетолковують Євангеліє. Я б вспомнив сьогодні, що у нас був один чоловік, Фенцик. Він, як депутат, обратився колись також з тим наміром, але з глибоким християнським наміром, щоб указати Празі, що Бог нам дав свободу, Бог русинов дав їм осознати себе русинами. Бог подарив русинам создати свою республіку в складі Чехословакії. Міжнародний договор Бог благословив, аби завершився. І вдруг Прага не хоче до кінця осознати. І от він іменно в цьому дусі подлинного оправдання, такого уміреного, написав таке письмо властям Праги. Так називаємо інтерпеляція, та від такого обращення. Доктора Фенцика, председателю Света Міністрів, уряду і так далі. Він пише, що по ділам язика школ віросповідним вопросам, котрі по основному закону нашої республіки должні на території Подкарпатської Руси рішатися автономним соймом, господствує у нас, благодаря вмішательству центральних органів, повна анархія, хаос і беззаконие. Неудивительно, що серед нашого населення русинов панує така думка роздраження, що то Прага винувата, а хоча це роблять віддільні чиновники. І дуже би хотіли зробити ревізію мирних договорів, по котрому Подкарпатська Русь свободно вийшла у состав Чехословакії, а тепер би то хотіли і змастити, і тоді Чехія, щоб не дати автономію Подкарпатської Руси в повній мірі, придумала ще собі, що ще є Моравський край. І в такому разі хотіла зробити ревізію договорів. Так от, Степан Фенцик красно розписав то. І каже питання у дусі Божих милостей. Якщо Бог нас, русинів, дарував нам оправдання во Христі Ісусі, ми християни, ми тепер свою волю, даровану Богом, реалізуємо у рамках Чехословацької держави, то це знає господин председатель по правове положення Подкарпатської Русі, яке не відповідає договору від 19-го року. Знає ли председатель, ведущий заграничную кампанию по отторжению Подкарпатской Руси от Чехословакии, что то нарушает договор 19-го года? Уже ся готовило то, що пізніше назветься розчленення Чехословакії. І третій вопрос. Предполагает ли председатель прийняти міри для осуществлення повної автономії Подкарпатської Руси з реалізацією Сен-Жерменського договору? Це намірений председатель виповнити прийняті правительством Чехословакії ті обов'язки і приступити к осуществленню автономії Подкарпатської Руси, назначити комісію спеціалістів для окончательного установлення національних границь Подкарпатської Руси. Бог освободив русинов во Христі Ісусі. Не революціями, не якимись другими засобами ми сотворили свою державу, Подкарпатську Русь, у ставі Чехословакії, но і там були проблеми. І як красно наші русини казали, що ми не сказали би, що підемо в Прагу і вам там у Празі зробимо переворот. Не казали так, просто грамотно казали, ви не виконали. Так Бог дав, що через 2 роки, уже в 1938 році, Чехословакія перетвориться на державу федеративну 3 окремих штатів – Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь, або окремих республік. І тому ми, русини, як в складі Чехословакії, так і нині в Україні демонструємо християнське поняття освобождення. Бог дарував нам свободу, але не дав нам камінь, щоб ми пішли бити того, хто не виконав наші права. Не каменем, а убеждением і парламентським путем. Ніхто із європейських народів
на такому високому уровню не чистував парламентський путь розвиття національності, державності, школ, язика, культури, як ото мали русини. І щастя було і нині для нашої України незалежної, що ми, русини, числом, думаю, сьогодні около 800 тисяч жителів русинов, нині настоящі громадяни України, файно трудяться, помнять, що Христос нас освободив від гріха і смерти, і ми не сміємо піддатися чомусь влиянню і йти когось бити, когось у щось обрати. Нам Бог все дав. Головне, щоб ото путем парламентським ото реалізувати, як це вдало то в составі Чехословакії і на будущее. Мир і благословення свободним во Христі подкарпатським русинам, котрі збрали путь мира, любві, сокотити своє, уважати чужое, но всегда розум держати, що домівство нашоє національне на землі, а духовне вічне на небі. На цьому програма «Недосказаное» завершена. Будьте здорові! Будьте здорові з Богом і держіть свободу духовну, як самої великої Божої дарування. З Богом Святим!